Дніпропетровська обласна бібліотека для молоді отримала значну підтримку від німецького фонду, здобувши грант у розмірі 30 тисяч євро. Ці кошти дозволили створити спільно-хаб – новітній простір, що стане центром освіти, творчості та відпочинку для жителів Дніпра. Ми вже інформували громадськість про те, що наша бібліотека отримала грант на те, щоб зробити гарним місцем бібліотеку для нашої громади. І ми вже придбали деяке обладнання, всі наші 4 простори. Люди можуть користуватися у межах роботи бібліотеки. Це з 10 до 18 години кожного дня, крім п'ятниці, користуватися тим, що ми вже придбали, приходити, спілкуватись, отримувати насолоду від того, що ми вже закупили, що нам надали наші грантодавці. І я розумію, що сьогодні у такий критичний час це дуже добре, що бібліотека має універсальний потенціал для того, щоб надати допомогу нашим громадянам у психологічну підтримку, саморозвитку, в соціальній взаємодії. І ми маємо надію, що цей наш простір буде корисним для всіх. Тут всі зможуть знайти собі вірних друзів, щось цікаве, розслабитись, підтримати один одного, надбати, можливо, нові професії, нові знання, нові навички. Під час урочистого відкриття хабу гостей познайомили з оновленим простором та його функціональними зонами. Хаб включає кілька нових локацій – IT-зону з сучасним комп'ютерним обладнанням, релакс-зону для відпочинку, мейкспейс для творчих проєктів та спеціально облаштований сімейний простір. Я сьогодні буду проводити різноманітні настільні ігри. Це моя спеціалізація, але ще й моя пристрасть. Я обожнюю настільні ігри. Я вважаю, що це чудовий інструмент взаємодії з молоддю, щоб вона розвивалася. І щоб це було не просто, ми сидимо, якось нудно читаємо, вчимо щось. Це в граливій формі. Молодь розвиває різні комунікативні навички, розвиває там просторове мислення, купу всього. Скажімо так, на розвиток будь-якої навички 100% вже є гра, і якраз цим я і хочу займатися. Просувати настільні ігри в маси, щоб люди соціалізувалися. З цим зараз дуже великі проблеми через коронавірус та повномасштабне вторгнення. Щоб в мене була можливість якимось чином людей як це об'єднувати, щоб вони могли проводити гарно і якісно час. Зараз у часи війни бібліотеки стали більше, ніж місцем для читання. Вони трансформують в осередки психологічної допомоги та адаптації. Я привела свою дитину для того, щоб він побачив, що таке віртуальні окуляри. Він вже їх спробував. Я теж одягла. Спробувала, мені дуже сподобалося, а ще я бачу дуже багато позитивних змін, які сприяють поліпшенню та розвитку нашої молоді, для того, щоб вона весь час приходила, відвідувала бібліотеку, читала, розвивалася. Тобто тут створені усі необхідні умови для того, щоб наша молодь була у надійних руках. Попри складні часи, бібліотекарі обласної бібліотеки для молоді продовжують впроваджувати нові формати роботи та залучати грантову підтримку.